В ефірі «Скарбниця мандрів» – суботня програма для тих, хто вже добре знає Україну. Всі її дивовижні і неповторні куточки, а також для тих, хто тільки відкриває її для себе. Невелике українське містечко Вилкове на півдні Одеської області називають українською Венецією. Цей маленький, але дуже мальовничий населений пункт розташований прямо в дельті Дунаю, в місці впадання річки в Чорне море. Незвичайність міста полягає в тому, що стара його частина розташована на воді. Тому вулицями в місті служать канали, по яких переміщаються переважно на місцевих гондолах і моторних човнах. Вони є найпопулярнішим транспортом в місті. І сьогодні населення старого міста продовжує жити на цих же островах, кожен з яких оточений каналом або єриком. По обидві боки каналів і вздовж будинків – дерев'яні кладки-тротуари, по яких пересуваються мешканці. А через єрики перекинуті простенькі дерев'яні містки, які при необхідності перетворюються у своєрідні розвідні мости. Їх можна підняти для того, щоб провести по каналу вантаж. Жителі міста плавають по єриках, стоячи в човні і відштовхуючись від дна і берегів довгим веслом, схожим на жердину. І зветься він бабайкою. Човнами за допомогою таких бабайок спритно керують не тільки чоловіки, але й жінки, і навіть бабусі, яких жартома називають молодицями на байбайках. Для того, щоб побудувати будинок і розбити сад і город, спочатку потрібно було побудувати штучний острівець. Будівельний матеріал брали тут же, викопуючи навколо острівця канал. Вилковський будинок має особливу конструкцію. Каркас будинку роблять з лісу, а потім в каркас встановлюють снопи очерету. Всередині і зовні будинок обмазують дунайським мулом, змішаним з рубаним очеретом або соломою, а останні верхні шари – стирсою. Такий будинок-термос взимку добре зберігає тепло, а влітку – прохолоду. Унікальність Вилкового полягає ще й в тому, що більшість населення міста складають старовіри-липовани, багато з яких до сих пір живуть без комунікації із зовнішнім світом. Старообрядці-вилковчани наївні, як діти, і здорові, як аборигени до появи Миклуха Маклая. Їх не торкнулися хвороби цивілізації. Русяві бороди, яскраво-блакитні очі, слов'янська кров не розчинилася, незважаючи на набіги турків і румунів. В місті від віку одружуються тільки на своїх. Дами Вилково огрядні, кров з молоком. Єдине, чого ніхто до цих пір не з'ясував, звідки у Вилковому взагалі взялися жінки, якщо їх не було ні серед врятувавшихся в плавнях липован, ні тим паче серед козаків. Мабуть, вкрали де чи з ребер понаробили, кажуть розумні вилковчани. Селище тут всередині 17 століття заснували донські і запорізькі козаки. Вони переслідувалися царською владою з релігійних і політичних мотивів і вимушені були бігти на Дунай. В ті часи територія Дунайського гирла належала Османській імперії, яка дуже прихильно поставилася до невірних. Спочатку поселення називалось Липованське, пізніше місто було перейменовано в Вилково. Своєю теперішньою назвою місто завдячує географічному положенню, адже в цьому місці Дунай розходиться кількома рукавами, які перетворюються в своєрідні вила. Звідси назва Вилкове. Окремо варто згадати і про основні заняття місцевих жителів. Їх городи знаходяться в основному на островах, до яких вони плавають на човнах. Добривом тут, як в стародавньому Єгипті, служить мул. Щоб виростити картоплю, потрібно намити собі окремий острів. Вилкове славиться своєю полуницею, яка родить тут практично круглий рік, а також знаменитим виноградом сорту «Новак». Цей сорт абсолютно унікальний. Його смак не можна переплутати ні з яким іншим виноградом в світі. Адже більше ніде виноград не росте на воді і в мулі. З цього винограду роблять не менш знамените чудове вино «Новак», яке одночасно і ніжне на смак, і має високий градус. Місцеві жителі жартують, що вилковчанина, покуштувавшого вина «Новак», можна легко впізнати. Щоб не впасти в воду з вузької кладки, він хитається тільки вперед-назад, а не вліво-вправо. Якщо в той єрику лежить, значить на місцевий. Призвичаївшись перевозити на своїх човнах різні вантажі і великогабаритні тяжкості, вони господарські завели корів і возять їх пастися на заповідну сушу, а ночувати повертають на острови.
На човниках, в яких і людині, то сісти страшно, і де весляр, як гондольєр по-венеціанськи стоїть, відштовхуючись чотириметровим веслом, гордо їдуть корівки, зачіпаючи рогами очерет. У Вилковому їх дражнять морськими коровками. Але найголовнішим заняттям і основним джерелом доходу вилковчан є рибна ловля, яка ведеться практично промисловими масштабами. Порибалити сюди на вихідні приїжджають гості з рідних кінців України, а також з інших країн. Від розмірів улову, як і раніше, залежить все міське життя. Дунайський оселедець – головний і основний вилковський продукт. І, якщо можна так сказати, валюта. Його їдять смаженим, вареним і в усіх інших видах кожен день. Кажуть, від нього і вилківське довголіття. Столітні люди в цьому місці – нормальне явище. У Вилковому живуть добре, я навіть підозра, що щасливо. Не в останню чергу тому, що сюди не може дістатися начальство. Щоб потрапити в Вилкове з Києва, потрібно проїхати 480 кілометрів до Одеси, потім ще 250 автобусом або маршрутками по бездоріжжю Одеської області, далі на човні, якщо місцеві почують в тобі свого і погодяться підвести. Одному меру, схоже, відомо, що у Вилковому вже понад 25 років, як українська влада. Жителі островів, наближених до центрального, підозрюють, що над ними влада радянська. Чому інакше в центрі і Ілліч стоїть і тицяє пальцем в море? Точка зору поширена. Інші городяни вважають, що вони до сих пір під румунами. Румунія ось вона, рукою подати, тільки перепливи старостамбульське гирло. Але, як кажуть прикордонники, ні один контрабандист навіть не намагається. Кругом очеретяні плавні, пропаща справа. У береговій рослинності Вилкового мешкають екзотичні птахи. Тут водяться навіть рожеві пелікани. Крім них можна зустріти казарок, смугастих яструбів і знаменитих орланів-білохвостів. Тут, влаштовують захоплюючі екскурсії катером по Дунаю, можна відвідати нульовий кілометр – місце, де Дунай впадає в Чорне море. Вилкове містечко загублене серед островів і живе своїм неспішним, споконвічним життям, далеко від суєти міст і політики. Тут панує надзвичайний світ і доброзичливість. А унікальні пейзажі не залишать байдужим нікого. Надовго залишаються приємні враження у кожного, хто відвідав українську Венецію.